Дуже дякую. Зараз на цю сцену ми запрошуємо Олесю Перегиняк, і ми разом з нею виконуємо пісеньку «Слава Зіронька». Тут бачите пульт, а на пульті ноти. І це ми не для того, що ми на пам'ять не знаємо, а просто щоб ви розуміли, що ми знаємо ноти. От, це задля того. Діма, давай. Олеся Перегиняк, спасибі.
Звук на місце. Отак у нас люди співають, слава Богу. Пані Олесю, прошу вас ще раз. Підіть до нас, будь ласка. Спасибі.